Мої вітання, любі друзі. 6 квітня на календарі. Ми в прямому ефірі у студії Оксана Піднебесна. І сьогодні для вас ми підготували низку цікавих історій з різних куточків Одеської області. І вони дуже актуальні, а інколи болючі ці історії. Отож, залишайтеся з нами і будьте уважними. Весна кличе селян у поле. Та через конфліктну ситуацію селяни Єреміївки, це Роздільнянський район на Одещині, не мають змоги господарювати на своїх землях. Влада не може вирішити земельний спір із людьми, які все своє життя пропрацювали на місцевому винзаводі. Частина селян навіть померла, так і не дочекавшись від держави своїх законних паїв. А онуки померлих досі не можуть їх успадкувати. В ситуації розбиралася Ангеліна Хоменко. Разом із мертвими жителями села Єреміївка покояться таємниці розпайовки земель. Люди помирають, не дочекавшись паїв, зароблених роками тяжкої праці. Онуки працівників заводу не мають змоги успадкувати землі своїх дідів. Багатодітні сім'ї селян ледве зводять кінці з кінцями. Знаходжуся сином Федорович Марії Васильівної, яка померла 2011 року, не діждавшися землі, що розпаювали на той час. Якби троє діток, тяжко на даний час і жити, і отримувати сім'ю. Хотілося, звісно, відвоювати те, що батьки заробили. Батько помер зарані, ще до розпайовки цього всього, теж відпрацювали все життя на винзаводі. Василь Виризуб – колишній заступник директора сільського господарства малого колективного підприємства «Грона-91», яке орендувало землю в Єреміївці. Селяни стверджують, що господарювання сім'ї Крупиць на винзаводі закінчився розпадом підприємства та привласненням земельних ділянок. Непрофесійність керівника і, второе, жадність. Було тут один КАМАЗ з дінаміром, полуприцепом. Продав, другий КАМАЗ самосвал продав, а в підприємстві з'явився комбайн «Джон Дір». Єлі-єлі я уговорив його відремонтувати третій самосвал. Зробили. Пан Василь пригадує, як сади та виноградники фактично знищили. Виноградник заложен, каберне, 40 гектар. Угробили зразу його. Заложили сад, 12 гектар, це вже я був тут замістителем по снабженню був. Уничтожили. Він сказав, що ні, під плуг все. На кожне дерево, що не погибло, я фантик пов'язав. Цех він розривною закрив нас 2 дні, і всі дерева пересадили. Родичі пайовиків та експрацівники заводу «Грона» вважають себе ошуканими. Кажуть, землі розподілялися за схемами. Виділили, робив на винзаводі, виділили їм землю всім, 26 чоловік. Землі 156 було, як на розпайку для їх. І оце ми відколи требуємо цю землю, і нам не дають ні кадастрова, ні номера, ні в цьому. А все є в нас у цьому, ми все платили за все. Раз платили, потім требували, що требували з нас, ми платили за оформлення документів. Люди стверджують, що у привласненні ділянок єреміївців вина тогодішнього керівництва винзаводу Анатолія Крупиці, директора, і його дружини, бухгалтера. Наталія Крупиця сьогодні – одіозна очільниця Крижанівської сільської ради. Передавалася та земля, неізвісно цьому, то Крупиця, то вже передалося Погорєлому. Погорєлий Володимир Іванович. Він приїхав із Кодима. Коли була розпайка, я була на розпайці. Я робила в конторі і списки подавала я. Цих людей тут не було. Вони в Кодимі. З сім'єю, все. Коли приїхали вони сюди, він приїхав председателем колгоза сюди, до цього. І сім'я дуже маленькі діти. Одне родилося, двоє маленькі дошкольнят. Зараз оця земля на цих дітей є вже. Оформлена наша оця земля, що розпаювана. Схема, за якою з власності колишнього господарства вивели землі, доволі проста. Селяни переповідають усі подробиці. В нашому селищі було 2 підприємства. Грона, це винзавод, і мале колективне підприємство «Грона-91». Директором обох цих підприємств був Крупиця Анатолій Альбертович. Бухгалтером його супруга Наталія Григорівна. Винзавод вони приватизували, попрацювали,
розпродали його. І вскоре і розпалась Грона 91. На собранні працівників малого підприємства Грона і Грона 91 була розпайовка 26, кажеться, там працівникам по 5,65 гектара. Разом з тим, Крупиця і його жінка чомусь отримали 7,5 гектара паї. І разом з тим, в списках їх нема на розпайовку. Це вже протиправні дії. Поручили Крупиці оформити документи. Селяни, ці працівники, зібрали за свої кошти, тому що Крупиця сказав, у мене грошей нема. Селяни зібрали з грошей на розпайовку, на підготовку технічної документації. Селяни всі написали заявлення по 2 гектара, але куди ці заяви дівались, не знаємо, тому що це результат корупційних схем, в тому числі голови сільської ради Сухого, якому, як учителю, положено 2 гектари землі, а в нього тут в поймі не менше 50 гектарів, 100 метрів від його будинка і в інших містах. Він зараз управляє народною освітою Роздінянського району. Половина людей з пайщиків, приблизно половина, померли. Селяни стверджують, що правоохоронці залякували пайовиків кримінальною відповідальністю, користуючись їх правовою необізнаністю. Проти нас кримінальну справу возбудила міліція. Проти пайовиків. Я спросив, на якій підставі кримінальна справа. Вона читає, які-то неізвісні лица підділили документи, протоколи. Я говорю, мені все понятно, це психологічно ясно, це робота Альбертовича. Я так предполагаю, що це його робота. Я достав документи, копії, протоколи зібрання, технічну документацію, все зібрав. Кримінальна справа лопнула, як мильний пузир. Прокуратури були і неоднократно. То ніякої відповіді, то мені кажуть, розпишись. Я говорю, а де тут слово корупція? Нам дали документ, експертизу. Експертиза написана в маї, в травні місяці. А нам її вручили в кінці октября або в початку ноября, не пам'ятаю. Я узнав, що експертизу відмінили. І це заднім числом оформили. За оренду своїх паїв селяни певний час отримували розрахунок. Проте, кажуть, виплати не відповідали ринковим цінам. Виплачували по 2 тонни зерна і виплачували до 2005 року. Потім у 2005 році вони відмовилися від наших паїв і погорілий, можна сказати, рейдерський забрав наші землі. Виходить, він у 2011 році забрав, а от з 2006 по 2010 ми їх держали самі. У 2011 році він дав 1 тонну, а після 2011 року він вже почав давати виборочно. Ну, те, що померли після розпайовки, те, що померли, він вже нічого не видавав. Із-за того, що у нас не було актів, діло в тому, що вони їх спрятали, ці акти, вони їх не видали, вони повинні були видати, вони їх не видали. І вийшло так, що він видавав тільки тим, кому він хотів. А зараз він видає вже 2 останні роки, він видає не за паї, а просто видає гуманітарну допомогу. В розмірі там 1700 гривень, плюс знімають НДС, і виходить десь 1300-1350 гривень за пай. Коли по району видають, дають вже по 8-9 тисяч за 5,5 гектар. Перші роки, коли цей погорілий взяв, він нам давав трохи зерна. Потім вже скільки років нам нічого не дають? 4 роки. 4 роки він нас отфутболює. Це не ваше, це незаконно. Обурені селяни вкотре зібралися шукати правди під стінами селищної ради. У нас була сходка села Єремійки по цьому поводу. Присутував Сігал з райадміністрації, цей Погорелий Володимир Іванович, теж депутат, якого ми вибирали, він забрав нашу землю і пользується нею.
І от я би хотіла, щоб представили нам документи, так і ніхто ніякого рішення не вивів. Ми требуємо своє. Раз воно йшло в розпайку, значить воно положене було. Ми вимагаємо, щоб нам повернули паї, за які ми гроші заплатили. Ми що вимагаємо? Віддати землю селянам, так як указано на кадастровій карті. Вона тут в сільській раді є, ця мапа. Якщо не положено, а тільки по 2 гектари, тоді нехай видадуть по 2 гектари і членам сім'ї безземельним. Тим часом працівники селищної ради розводять руками. Про дії своїх попередників вони не знають. Люди давно почали звертатися в сільську раду з питаннями, як чого не розпаювали їхню землю. І ми після цього зверталися до депутата обласної ради Фініка Владислава Васильовича для того, щоб може він нам зміг пояснити. Він направляв листи, наскільки я знаю, Єреміївське 2, але відповіді в нас так і немає. Була сходка села, де на сходці села теж задавалися ці питання, але відповіді ми так і не знаємо. Обіцяли, що юрист буде з Києва і все нам пояснить, як і розпайовувалися ці землі, бо дуже давно це було. Ми, якби новий призив, ми ще не дуже розуміємо всю ситуацію, але намагаємося розібратися. Ми зверталися до більш людей, хто правові питання знає, але так до кінця і не дали. До сільради не надавалися ніякі документи по гроні 91. І тому у нас і немає цієї інформації. Робиться всі зусилля для того, щоб знайти якесь розуміння з гроною 91 представниками, хто там директор. Ну, на даний час ніхто ніяких документів не надав до сільської ради, і це питання зависло поки що в воздусі. Будемо чекати, може, якісь будуть роз'яснення або з обласної адміністрації, або з головного управління земельних ресурсів. Тому що, наскільки я розумію, зверталися люди і до головного управління Держгеокадастру в Одеській області. Ну, так, відповіді ніхто і не отримав. Ми намагалися розшукати директора Вінзаводу пана Анатолію Крупицю і сподіваємося отримати його пояснення стосовно долі земельних паїв Єреміївці. Колишнього фінансиста підприємства, а нині голову Крижанівської сільської ради, пані Наталю, протягом 2 днів не вдалося застати на робочому місці. Давати коментарі на тему розпаювання земель в Єреміївці Наталя Крупиця відмовилася. А от чи вдасться селянам отримати землю, покаже час. Ми слідкуємо за ситуацією в селі Єреміївка, де люди, маючи землю, кадастрові номери на свої паї, фактично позбавлені будь-якого від неї доходу. І звертаємося до влади Роздільнянського району, депутатів Одеської обласної ради і народних депутатів, які обиралися з цих округів до Верховної Ради, також вплинути на ситуацію. Ну і додам, що, звичайно, багато доброго могли б зробити для людей новостворені територіальні громади, процес утворення яких зараз продовжується і в Україні, і на Одещині. Сумніви, побоювання і неприйняття, так починалося об'єднання громад. Сьогодні їх вже більше десятка, і ті фінансові інструменти, які отримали сильні громади в результаті об'єднання, більш ніж надихають усіх інших. Про перші успіхи і досягнення міцних громад ми розповідаємо вже не вперше на наших сторінках. І сьогодні будемо розвінчувати міфи про зникнення малих шкіл, некомплектних шкіл, і про те, що діти втратять можливість навчатися там, де проживають. У Маразлівській громаді на Одещині створений перший в області освітній округ. І про нього далі Юлія Цух. Термін «об'єднана територіальна громада» й досі викликає недовіру у багатьох мешканців Одеської області. Тому Асоціація міст України вирішила продемонструвати перші результати реформи місцевого самоврядування на прикладі Маразліївської громади,
що у Білгород-Дністровському районі. Основні досягнення за рік тут відбулись у напрямку освіти. Прес-тур розпочався з візиту до Олексіївської школи, де нещодавно з'явився новий спортзал. За словами начальника управління освіти, культури, сім'ї та спорту виконавчих органів Маразліївської сільської ради, частину робіт оплатили підприємці. Та дуже важливо, що реформування почали зі здоров'я дітей. Минулого тижня в даному залі проводилися районні змагання з армреслінгу, бодібілдингу та інших видів легкої атлетики. І саме тут починаються наші такі гігантські кроки вперед, наші кроки в майбуття дитяче, наші кроки в покращення надання освітніх послуг нашому дитячому населенню. Далі ми побачили амбулаторію загальної практики сімейної медицини села Маразліївка. Олена Калініна працює тут акушеркою. Вона майже все життя допомагає з'явитись на світ своїм односельчанам. Впевнена, що об'єднання у громади нарешті знищить бюрократію. Та вже зараз вдається вирішувати всі проблеми вчасно, чого не було раніше. Проще стало рішати хазяйні проблеми, тому що, якщо раніше для цього треба було їхати в район, застав, не застав врача або головного бухгалтера, зараз все на місці, тобто можна це в телефонному режимі, можна по дорогі зустріти і швидко рішити насущну якусь проблему, які виникають, як в будь-якому хазяйстві, постійно, кожен день. Щось ламається, щось горить, щось привезли, не довезли, щось треба. В такому плані. В цьому стало легше і в фінансовому плані стало легше. Тобто на медицину у нас все-таки звертають увагу, виділяються средства. У громаді зараз активно створюються навчально-виховні комплекси, які об'єднують у собі школу та дитячий садок. У Маразліївському НВК першого ступеню розповідають, що відтепер ремонти та харчування діток оплачує в основному громада. Раніше все було на плечах батьків. В нашому Маразліївському НВК першого ступеню навчається 55 дітей. Це учнів і 53 дитини дошкільного віку. У нас працює 10 педагогів, у нас працює також технічний персонал. Всього у нас 23 людини наших працівників, які вкладають свою душу, свою любов в виховання нашого майбутнього покоління. Наша школа стала більш сучасна, дуже багато зроблено своїми власними руками. Дуже велика подяка нашій громаді. От Олександр Олександрович завжди протягує руку допомоги, завжди нам допомагає. Навіть там потрібна фарба, потрібна тачка, ну, якби такі мелочі. Він завжди йде нам на допомогу. У рамках реформи місцевого самоврядування на території Маразліївської об'єднаної територіальної громади була створена опорна школа. Ми знаходимося в опорному закладі. Ми до нього йшли довго, болісно до нього десь трохи йшли. Ну, ми прийшли. Що таке опорний заклад? Це заклад, де було визначено людьми, що саме крепкий педагогічний колектив, саме крепша матеріальна база на сьогоднішній день. Очільники об'єднаної територіальної громади провели екскурсію Широківським НВК. Директор опорного закладу розповів про зміни після реформування та плани на майбутнє. Школа наша виграла конкурс як опорний заклад. Обіцяли 4 мільйони, на самом ділі ми сьогоднішнім днем маємо 3 мільйони 300 тисяч. У нас є підготовлена документація на сьогоднішній день, значить, приїжджав подрядчик, проведена експертиза, буде проплачено, чи ми проплатили вже 30%, значить, заміна повністю, заміна вікон дверей в школі, це 180 дверей. Тобто вікон, 180 дверей. Це з цієї суми, виходить, 1 400 000 йде на енергозбереження, це заміна вікон дверей. Друга половина коштів, за словами директора опорного закладу освіти, піде на оновлення матеріально-технічної бази. Також керівництво навчально-виховного комплексу планує придбати котел на соломі, яка дешевша за вугілля. Таким чином можна буде опалювати школу цілодобово. На думку очільника Маразліївської сільської ради, об'єднання громад у першу чергу змушує чиновників думати перед тим, як щось робити. Тому він може порадити й іншим сільським головам не вагатись та починати процес об'єднання. Наразі в Одеській області створено вже 11 об'єднаних територіальних громад. У 12-й з центром у селі Яски Біляївського району вибори відбудуться 30 квітня цього року.
А ми звертаємо свою увагу на Лиманський район. Занедбаний дитячий майданчик поблизу села Крижанівка привернув увагу нашої знімальної групи минулого тижня. Активісти прибирали там територію і серед сміття знайшли речі, які вразили матусь, чиї дітки там відпочивали. Чому на дитячий майданчик довелося викликати поліцію і як на це відреагували працівники селищної ради, ви дізнаєтеся з наступної розповіді. На дитячому майданчику поблизу села Крижанівка знайшли труп собаки. А ще використані шприци, саморобні бонги для куріння канабісу і різне сміття. Місцеві жителі та активісти самооборони, які прийшли прибирати територію, шоковані знахідками. Ізначально тут було неплохо, ми сюди ходили часто. Потім тут от замусорено і вже, виходить, з дітьми особо вийти нікуди. От зараз ми прийшли, хочемо теж допомогти поубирати, благоустроїти територію, тому що вже тепленько, буду чаще вибиратися сюди з дітьми. Це єдина площадка тут на 5-й Крижановці, яка дійсно дітки можуть кудись вийти. Будь ласка, погляньте, на що перетворили дитячий майданчик. От, ви можете спостерігати за тим, як можна понівечити найцінніше, що в принципі є, це для дітей, це наші діти. І всі було створені умови для них, але як це все приходить в негідність через негідників, які цим всім розпоряджаються і керують. Я взагалі дивуюся, як можна було розташувати дитячий майданчик на сміттєзвалищі. Ми повинні розібратися, хто за це несе відповідальність, за те, що так спотворюється і дитячий майданчик, і ліс. Це виявляється ліс. Притворити його на сміттєзвалище. З якою метою це робиться? І ми вимагаємо, щоб місцева влада все впорядкувала і все-таки відповідала за свої вчинки. Жителі нашого села, жителі вулиці Томонюка, інших вулиць, общественні активісти, самооборони Одеси вийшли на уборку даної дитячої площадки, тому що на цю дитячу площадку приходить дуже багато дітей, як із цієї вулиці, так і з інших вулиць нашого села. Як ви бачите, просто ужас, десятки шприців, мертві собаки в кульках, куча бутилок спиртного, різні приспособлення для наркотичного потребления. Куча горы просто мусора. Я хочу выразить всем жителям Крижановки, которые сегодня вышли, которым не безразлично то место, где играют наши дети. Громадські активісти викликали поліцію, щоб зафіксувати свої знахідки та заяви матерів, чиї діти граються на занедбаній території. Я зараз при вас питаю поліції. От, я би хотів просто, щоб вони пояснили, хочу написати заяву. Хто це так розпорядився, щоб дитячий майданчик знаходився на сміттєзвалищі. Ми всі обурені, ми всі дивуємося. Доброго дня! Мене звати Тодор Пановський. Я зараз знаходжуся в Крижанівці на дитячому майданчику. От. І тут я викликаю поліцію, наряд, тому що цей дитячий майданчик облаштовано на сміттєзвалище. Тут дуже багато людей, тут 50 чоловік. Будь ласка, приїжджайте, тут масова скарга. Тим часом активісти та жителі Крижанівки починають прибирати територію, не чекаючи копів. Небезпечні знахідки не чіпають, щоб працівники поліції могли зафіксувати правопорушення. Під час прибирання люди скаржаться на місцеву владу. Я хотіла приобрести землю для будівництва. У мене двоє дітей, син і дочь. І думаю, будемо строїтися. Потім вийшло так, що землю, вроді би земля, от документи, все як положено. Оформили документы в 2002 году. А землю здесь в сельсовете брала. В Крижановке. На Бочарова выделили мне участок, все как положено. Потом оформили вот документы. Потом муж заболел. Получилось так, что он заболел и умер. Именно в 2002 году акт уже сделали, а он умер. И мне пришлось заняться похоронами. Ну вот. Потом слышу, уже разговоры идут, что землю у нас забрали. Была земля, нет земли. Куда она пропала? Не знаю. Получилось, вот мой участок, прихожу, его уже нет. Начали искать, кто забрал, зачем забрали. Там стояли столбики, пришли, а участка уже нет. Вот остались одни документы и все. И никакого строительства у нас не получилось. Ну, не было денег сначала. А потом уже, когда немножечко разгрузились, дети уже поженились, и уже я строиться не могу. Мы уже на протяжении многих лет
занимаем каждый год одно из первых мест среди плательщиков Украины, как самый добросовестный плательщик налогов. Нас награждали и в Одессе, и в Киеве, вот, и грамотами, и статуэтками. Единственное, кто нас не ценит, это сельский совет Крыжановки. Они приняли, утвердили такой генплан, по которому через наш участок пройдет дорога. То есть земля у нас находится в частной собственности, за нами есть застройщик, который их заинтересовал чем-то. Вот, и они в генплане нанесли дорогу прямо через нашу территорию. Мы даже не знали, что такое произошло. И сейчас мы судимся с ними, суды мы выигрываем, 3 суда. Но тем не менее они пытаются даже во время судебных разбирательств протягивать эти всякие незаконные решения через сесії сільсовету. Окрім скарг, на дитячому майданчику чути і хороші новини. Нові автівці радіє матуся 7 дітей Діна Акберова. Очень комфортная машина, я счастливая обладательница ключей, и вот машина стоит рядом, то есть я могу уже повезти детей на площадку куда-то, то есть уже мы как бы чувствуем совсем себя по-другому. Я могу сходить в магазин, потому что так как большая семья, люди покупают там килограмм-два яблочек домой, а я покупаю все ящиками, мешками, поэтому в руках мне довезти домой что-то вообще нереально. Благодійників, які придбали автомобіль багатодітній матусі, знайшли громадські активісти. Нас к ней привели ребята из самообороны. С их помощью мы узнаем, кому надо помогать, и помогаем. Мы для этой семьи купили машину, потому что зимой, когда был гололед, она физически не могла отводить детей в школу и в сад, тем более, что на территории Крижановки нет сада. Ми вже розповідали раніше про ситуацію, в яку потрапила багатодітна родина Діни Акберової. Після смерті чоловіка жінка залишилась з 7 дітьми на руках. Родина живе у непристосованому приміщенні, де взимку мерзнуть діти. Ні через офіційні звернення, ні через засоби масової інформації Діні не вдається привернути увагу чиновників до своєї проблеми. Просто никаких изменений до сих пор, к сожалению, нет. Но есть очень большая надежда, что вот люди с самообороны мне в этом помогут. Я очень на них надеюсь, потому что люди выполняют свои обещания. Они обещали мне помочь с ремонтом моей старой машины, которая вот еле-еле там двигалась. И так сложились обстоятельства, что люди вот пообещали в течение месяца, люди просто приобрели мне другую машину, на которой я могу теперь возить детей в школу, в детский сад. Я им очень благодарна. Детки очень вообще довольны, вообще очень комфортная машина. Через неотримані своєчасно довідки із селищної ради багатодітна вдова кілька місяців не отримувала соціальну допомогу. Каже, взяла кредит, аби було чим прогодувати малечу. Сейчас мы узнали, вот вчера буквально, что ей, оказывается, на протяжении 3 месяца уже не выплачивается детское пособие. Вот, и она, а детей кормить ей чем-то надо, она взяла кредит, вот, там капают проценты. Вот, мы будем гасить ей часть кредита. Я думаю, что она им стала неугодной просто. Она, хотя человек такой неконфликтный, но она просто к ним обращалась за тем, что ей положено. Поки чекали приїзду поліції, активісти самооборони вирушають попередити працівників селищної ради про свої небезпечні знахідки на території дитячого майданчику. Ми влаштували прибирання дитячого майданчику і лісу, той, що є, тому що перетворили в залізне сміттєзвалище. Не знаю, в курсі, не в курсі. От. І там, коли ми займалися прибиранням, ми знайшли там масу шприців. Масу просто шприців прямо на дитячому майданчику. Все зафіксовано. От. І мертвих собак в мішках. От, повно, коротше, взагалі. Я подзвонив у відділ захисту дітей, мені порадили декорацію, на поліцію, екологічну службу, і мені сказали, будь ласка, ставте людину. Я ставлю вас до відома, щоб були в курсі, що у вас таке відбувається на території сільської ради. В селищній раді майже в кожному кутку камери відеоспостереження. На занедбаному дитячому майданчику камер немає. Чиновники чухають потилицю і відкидують звинувачення. Мовляв, майданчик – то не є територія села. Дети находятся под нашим контролем. Я возьму сейчас на Гребецкую, мы проверим этот факт. К сожалению, вот стал в данный момент вопрос, чья я эта территория, кто из чиновников ответственный за ее уборку. Пока не можем найти. Сельский совет говорит, что это лесничество, пытаемся вот дозвониться в лесничество, пока без результатов. Такая ситуация, я знаю, что тут происходит постоянно. Постоянно жители этой улицы, соседних, выходят на уборку. Но вы же понимаете,
ежедневно убирать люди не могут. Должен кто-то из чиновников быть ответственный. У нас сегодня есть в селе Крыжанов как коммунальное предприятие. Там 7 или 8 дворников. Почему оно не определится? Ладно, это не их территория, но можно как-то захватить, хотя бы неофициально направлять какого-то дворника там хотя бы раз в 2 дня. Данная территория находится в межах Крижановского сельского совета за межами села. То есть то, что она находится за межами села, это совершенно, конечно, не значит, что Крижановский сельский совет должен уделять должное внимание этой территории. Сегодня хотелось бы, конечно, выразить большую благодарность всем неравнодушным людям, жителям, активистам этого села, которые собрались сегодня здесь для того, чтобы по возможности навести более-менее порядок на этой территории. Естественно, хотелось бы, чтобы детки могли проводить время в благоустроенном каком-то месте, так, чтобы здесь был порядок, чистота, и у родителей было спокойствие за своих детей, которые проводят здесь свой досуг. Выражая благодарность неравнодушным людям, также обратиться и к руководству сельского совета, обратить внимание на эту территорию. Депутат, который организовывал создание этой площадки, да, конечно, неоднократно на это внимание уделял. Дорогань Вячеслав. Активісти збираються відвести сміття у двір селищному голові Наталі Крупиці. Тато Дорпановський заспокоює розгніваний натовп. Довгоочікувані працівники поліції фотографують небезпечні знахідки на території дитячого майданчику. Поліцейські викликають слідчого, слідчий викликає ветеринарів. І в результаті поліцейські просять Тодора Пановського організувати поховання мертвої тварини. Ми уважно слідкуємо за ситуацією, сподіваємося, що вона знайшла відгук і у ваших думках. Будемо чекати ваших звернень. Ну, не секрет, що у віддалених районах Одещини слово «депресивні» якнайкраще змальовує те, що ми усі називаємо таким поширеним словом, як «побут». Між тим, держава, яка декларує рівні права і можливості, і має піклуватися про те, щоб тепло, комфортно, затишно, чисто було не лише жителям великих міст, а й маленьких населених пунктах. На жаль, це все декларується законодавчим чином, але на ділі зовсім-зовсім не так. І доводиться вживати надмірних зусиль, щоб так сталося. Бо іноді в будинках сільських мешканців не вистачає елементарного – води, світла, тепла чи інших комунальних побутових вирішення їхніх побутових проблем. Наша наступна розповідь з Берзівського району, де про те, як у 2 селах нарешті з'явилася вода. Радісна подія відбулась днями у селі Чижове Берзівського району. Тут представники місцевої влади та депутатського корпусу урочисто відкрили водонапірну башту на новій глибоководній артезіанській свердловині. За словами мешканців села Чижове, такий подарунок від чиновників став для них справжнім порятунком. Адже тепер населений пункт забезпечено якісною питною водою. Тут у нас не було 20 років води. Всі люди стараються, щоб було по двірі води, бо нема ні скотину напоїти, ні, ну, ні варити, і всі ходять по кирницях. І как би, люди всі хочуть, щоб була вода. І спасибо Олександру Васильовичу, що вже поставили башню, що вже запустили воду, що спасибо Богу, що люди так зібралися, піддержали. От, і надіємося, що буде краще. Башту у селі Чижове встановили за рахунок субвенцій з обласного бюджету на суму 635 тисяч гривень. За словами депутата Олександра Адзеленко, останнім часом у селі знизився рівень води у криницях, а її якість погіршилась. А ви знаєте, що така людина вдома без води? А це скотина вдома, і дитина постирати, і все остальне. Це місце для людей, для нас, то
от як ми зробили все, а для людей вода. Вода – це життя. Я хочу сказати, щоб почули жінки, якщо ми будемо любити мать, беречь воду і беречь нашу землю, буде життя на землі. А не будемо ми це робити, не буде ніколи. Очільник Березівської районної державної адміністрації Геннадій Заболотній зазначив, що відкриття водонапірної башти у селі – це гарний приклад взаємодії між депутатським корпусом та виконавчою владою. Це є подія надзвичайно важлива для району, тому що в цьому селі дуже довго, багато-багато років не було води взагалі. І встановлення сучасного обладнання, сучасної башти, яка забезпечить село водою, ну, це і гарантія того, що село буде надалі розвиватися, це надання чи забезпечення тих стандартів життя для населення. Крім того, за сприяння депутата Олександра Адзеленка у Заводівці встановили новий насос, а також оновили сполучення башти з основним водогоном. У цьому населеному пункті 10 років не було води. За словами виконуючого обов'язки сільського голови Олени Буряк, через те, що у селі мало криниць, люди змушені були купляти воду за ціною 100 гривень за бочку. Дуже важливо для села, у нас дуже багато років не було води, а на сьогоднішній день у нас дуже хороша подія, радісна така подія, що у нас з'явиться вода і люди будуть мати у нас воду. Це саме основне для життя людей. А сільська рада виділила кошти, і ми провели водопровід, а Зеленко нам поміг з насос, купив нам насос, велика подяка обласному депутату Зеленку. Ми дуже вдячні. Під час візиту до Березівського району ми побачили, що тут нарешті розпочався ремонт найбільш пошкодженої ділянки дороги, починаючи від села Степанівка. Депутат обласної ради Олександр Адзеленко сподівається, що дороги в регіоні врешті-решт з'являться. Та великі сподівання покладає на ці будівельні компанії, які мають сучасну техніку та використовують якісні матеріали під час ремонту автошляхів. Щасливий тим, що я бачу, що сьогодні опять прийшла техніка, і так як три года назад ми починали теж її ремонтувати по чуть-чуть цю дорогу. Да, много труда вложено було в документацію, підготовку документації, щоб опять вернулися. Да, я говорив, щоб не судилися за тендера некоторые фірми, то вже сьогодні дорога була б давно зроблена. Я хочу поблагодарити кабінет міністрів, який дійсно смотрит і виділяє гроші на цю дорогу, щоб зв'язати Николаївську і Одеську область. Я хочу поблагодарити цих робочих, що вони теж уїжджають із дому, живуть по гостиницям, ну, роблять дорогу з утра до вечора. Спасибо всім. Начальник ділянки розповідає, що було зроблено вже 3 кілометри дороги з використанням довговічних технологій та міцних матеріалів. На цьому участку вже в неділю ведемо роботи, так що ви самі бачите, вже скільки зроблено. Стараємося, чим швидше, тим краще зробити і якісно. У нас технологія. Спочатку фрезерується вот старі основання, які є. Фрезерується, перемолатується, все це. Укатується, потім засипаємо щебнем. Це теж укатується. Потім заходить ресайдинг. Вот та велика техніка. Вона перемолатує з емульсією, з цементом, з водою. Укатується це. Потім зверху вже 2 слої асфальту йде. Ще одна приємна подія для району за останній час – у галузі освіти. Березівське вище професійне училище Одеського національного політехнічного університету вже вдруге отримало відзнаку гран-прі «Лідер професійно-технічної освіти України» у рамках 8-ї міжнародної виставки «Сучасні заклади освіти-2017». Тому очільник районної державної адміністрації та місцеві депутати не обійшли увагою таку подію та відвідали навчальний заклад. Я сьогодні хочу честь цього мероприятие вручить то, що пенсіонер може. Маленький телевізор, хай де ви його ставите, це вже ваше. От, ну я думаю, що на учет поставлять. Заступник директора училища Григорій Шевченко із захопленням розповів про останні досягнення закладу та плани на майбутнє. Це дуже важливо, тому що органи і місцевої влади, і депутатський корпус обласної ради, коли надають нам допомогу, ми дуже цьому раді. І от сьогодні Олександр Васильович Зеленко завітав, депутат обласної ради, голова адміністрації Заболотний Геннадій Одимович і депутати районної ради.
І сьогодні в нас от такий радісний весняний день, тому що за ці останні 10 днів ми взяли участь у двох потужних заходах і отримали високі нагороди. Ми повинні в цьому році отримати 300 тисяч для матеріально-технічної бази покращення. Ну і Олександр Васильович сьогодні пообіцяв, що із обласного бюджету він постарається, щоб теж були виділені кошти для того, щоб ми могли покращити базу нашу матеріально-технічну, а значить і якість підготовки вже на сучасному обладнанні майбутніх фахівців. Також під час візиту до Березівського району Олександр Радзеленко відвідав і місцевий притулок для дітей. Чужих дітей не буває. А ви час не віддихаєте, ви посмотрели на їхні лица, які красиві глазки, які улыбки, як їм не уділяти внимання, як їм не привезти. Я тільки їду в Березівку, я щось везу. Олександр Васильович у нас вообще супер. Ну что, первый вот сегодня привозит часто, к нам приезжает. Привозил нам помощь непосредственно. Ну, фрукты, овощи. Сегодня вот медикаменты привез детям. Депутат, як завжди, привіз солодкі та корисні подарунки для малечі, а також ліки. Я дуже люблю фразу «не все так погано». Не все так погано, особливо, коли влада реагує на звернення громадян, діє в їх інтересах. І головне, з нашого боку, не мовчати, а вимагати виконання своїх посадових обов'язків. У Роздільнянському районі відновлюють школи. Не без участі місцевої влади і залучаючи бюджетні кошти. Далі мова піде про навчальні заклади Одещини, звідки повернулася Юлія Цух. Медицина та освіта – дві найголовніші галузі, на яких тримається життя та благополуччя мешканців великих міст та маленьких селищ. Приділяти увагу розвиткові саме цих напрямків – основна задача держави. У світлі останніх подій не всі жителі області задоволені тим, як втілюється у життя реформа місцевого самоврядування. Перш за все обурюються медики та освітяни, адже не всі райдужно бачать свою подальшу долю. Аби почути настрої людей та на власні очі побачити, які зміни відбуваються у селах та селищах Роздільнянщини, очільник району Фелікс Сігав з робочою поїздкою відвідав декілька населених пунктів. Почали з села Єреміївка. Нагадаємо, що в листопаді минулого року тут відкрили пункт постійного базування служби швидкої допомоги на базі місцевого ФАПу. Нині він обслуговує жителів Єреміївської та сусідніх сільських рад, включаючи виїзди на Київську трасу у разі ДТП та інших екстрених випадках. Сьогодні це не тільки ФАП, сьогодні це тут підстанція, базова підстанція скорої допомоги. Обласна державна адміністрація, її розпорядженням була організована підстанція скорої допомоги. Сьогодні, да, ви слышали, це 35 тисяч чоловік на вот этой одной машине, на вот этих людях. Конечно, очень непростых условиях работает подстанция. Єреміївський сільський голова зізнається, автомобіль швидкої старий та його постійно ремонтують. А працівники підстанції та ФАПу кажуть, що є проблема з меблями та обладнанням. Проблема, звичайно, як на мене, саме основна – це сам автомобіль швидкої допомоги. То, що він, звичайно, вже ремонтований, переремонтований. У нас дуже гарні водії, які тримають його на ходу. А лише з цим дозволом на мигалку, як ми її називаємо в народі, теж проблеми, як ви бачите. Проблеми у нас також з меблями. С оборудованием как бы есть у нас больше есть всего, и канюли есть, и мешки амбу, и кислород. Нету пульсоксиметра для определения сатурации и манжета для измерения этого давления, только для больших людей, для полных, которые охватывает полную руку. Маленькая, средняя есть, а вот большой нету. Ну, мы как бы делали заявку, может нам дадут. Очільник районної ради Фелікс Сігал каже, що особисто зацікавлений в тому, щоб підстанція швидкої працювала, тому готовий надати допомогу медичним працівникам. Мигалка – це маленький шаг, але ми його зробимо. Ми вам це рішення ГАІ дають на мигалку. Ну, да. На проблісковий маячок, називаємо. Нещодавно у селі Єреміївка було переоснащено місцеву школу.
Нині це навчально-виховний комплекс, до складу якого увійшов і дитячий садок. Були виділені кошти районною радою і сільською радою. Сільська рада до 300 тисяч, от виділила районна рада до 200 тисяч, от виділила ці кошти. І було. По-перше, було спочатку зроблено капітальні ремонти у дитячому садку. Вони були переоснащені, класні кімнати у дитячий заклад. Дітки зустріли гостей посмішками та розповіли про своє дозвілля. Мені подобається дитячому садку. Ми ходимо на прогулянку і граємо, дивимось мультики. Харчовий блок теж зазнав перетворень. Тут з'явилось нове обладнання, на якому щодня для малечі готують смачні страви. І меню составляється кожен день. Завтра я вже готовлю меню на завтра. Відремонтовано було кімнати, капітальні ремонти були зроблені, утеплені підлоги, підведено воду, каналізацію, все це було за ці кошти. Потім закупили повністю нову меблі, для дитячого садка. Тому що присутні при відкритті говорили, що найкращий у Розілянському районі наш цей дошкільний заклад при школі. Харчоблок було переоснащено, всі були придбані кухонний інвентар, який весь потрібен. У селі Бурдівка загальноосвітня школа наразі знаходиться у пристосованій будівлі. Голова районної ради вислухав освітян та пообіцяв, що допоможе зробити дах та відремонтувати фасад школи. Також, за словами директора Людмили Ткач, тут негайно треба збудувати спортивну залу. На території Єгорівської сільської ради сьогодні знаходиться дві великі школи. У селі Болгарка у 2010 році відремонтували дитячий садок. Враження після візиту – не в усіх садках Одеси є такі умови. Якщо він зараз нам майданчик дитячий поможе, бо ви бачите, що у нас ще з радянських часів все збереглося, то ми будемо дуже-дуже вдячні. Єдине прохання від сільського голови – збудувати дитячий майданчик. Новий день триває, і далі ми хочемо розповісти вам ще про одну дату, яка відзначається сьогодні по всій Україні. До 500-річчя реформації наша редакція підготувала кілька цікавих екскурсів в історію, і один з них – про основоположника протестантського руху Мартіна Лютера. Наше невелике дослідження. Я ж наразі з вами буду прощатися. Бажаю наснаги, бережіть одне одного і будьте щасливі. Він так злякався громовиці, що дав обітницю Богу стати ченцем. Мартін Лютер бурею пронісся по церковним канонам. Цю бурю пізніше назвуть реформацією. Його прихильників назвуть лютеранами. Його ідеологія переросте у віру. І зараз понад 70 мільйонів людей сповідують лютеранство. Бачите? Время це називають папською буллою. Лічний приказ папи. И вот что я делаю с этой бумажонкой. Великий бізнесмен в рясі, папа Лев X, випускає булу про продаж індульгенцій і відпущення гріхів. На небесах є дорогоцінний ларец з дарами Ісуса Христа. Девы Марии и святых, которые всю свою жизнь делились этими благами с нами, бедными грешниками. Сегодня этот ларец открыт для вас. Слышите ли вы их голоса? Их крики? Ваших покойных родителей, предков, дяди, тети, кричат, дорогое дитя, всего за пару монет вы можете спасти их от страданий и боли. Слушайте, обратитесь вслух. Отец взывает к сыну, мать к дочери. Едва монетка зазвенит, душа из ада улетит.
95 тез Мартіна Лютера із критикою продажу індульгенції дійшли до самого папи. Хто із вас бував в Римі? Ти покупав індульгенцію? Ні. А я – да. За серебряний флорін я освободив свого дедушку із чистилища. Еще за два я мог спасти и бабушку, и дядю Маркуса, но мне не хватило денег, и им пришлось остаться на сковородке. В 1519 році Лютера викликають на суд. В ті часи це означало смерть на вогнищі, та Лютер не злякався. Під час лейпцизького диспуту Мартін висловив сумнів у справедливості й непогрішності католицького папства. На це папа Римський Лев X наклав на Лютера анафему. Лютер публічно спалює у дворі Віттенберзького університету папську булу про відлучення його від церкви і в зверненні до християнського дворянства німецької нації оголошує, що боротьба з папським засиллям є справою всієї німецької нації. Рим – це цирк. Сточна канава. Купити можна все – секс, прощення. Є борделі спеціально для церковників. Наверно, як і в Лейпциге. В одной церкви лежат монеты, за которые Иуда продал Господа. За поцелуй каждой снимают 100 лет чистилища. Лютер розуміє, що церква маніпулює людьми через їх необізнаність із Словом Божим та через неосвіченість мас. Прості люди того часу були неписьменними і не вміли читати. Якщо б прості люди могли самі читати Біблію, вони б знали, сколь вольно трактують її церковь. Мартін Лютер не засуджував грішників так жорстоко, як того вимагала церква. Кое-кто считает, что Бог проклял мальчика за то, что он лишил себя жизни. Я считаю, что его одолел сатана. Неужели же мальчик, которого погубил дьявол, достоин меньшего сочувствия, чем человек, убитый разбойником? И когда дьявол швыряет в лицо ваши грехи и говорит, что вы заслуживаете смерти и ада, скажите ему... Я знаю, что заслужил смерть и ад, так что? Я знаю того, кто страдал и искупил все мои грехи. Его имя Иисус Христос, Сын Божий. Там, где Он, там и я с Ним буду. З 1522 по 1534 роки Лютер перекладає Біблію німецькою мовою. Стиль його письма впливав на словотвір німецької мови століттями. Він робив усе можливе, щоб його твори розуміли навіть неписьменні. Мартін Лютер закликав читача обговорювати зміст з іншими і читати уголос неписьменним. Використовував ксилографію. Поєднання чіткої графіки з короткими текстами, надрукованими у формі листівок або плакатів, доносило ідею і до неписьменних. Вороги Лютера порівнювали поширення його ідей з епідемією. Коли я став монахом, я вірив, що ряса зробить мене святим. Був ли я горделивим глупцом? Теперь меня сделали доктором богословия, и мне хочется верить, что эта мантия сделает меня мудрым. Мартін Лютер мав настільки шалену підтримку, що ні папа, ні католицька церква не встояли перед ним. Вот вам и лев, который отстроил Рим. Банкрот. 8000 дукатов долга. Если бы он не умер, ему бы пришлось продать Ватикан. Що б зробив справжній реформатор, опинившись в жіночому монастирі? Та ще й весною. Ну ви здогадалися, що зробив Лютер, коли в 1523 році опинився в Бернардинському монастирі? Так, він організував втечу монахинь і звабив чорницю. 42-річний Лютер і 26-річна Катерина фон Бора одружилися через два роки після тої весняної втечі із Бернардинського монастиря. Одруження священника Мартіна Лютера стало викликом для духовенства, яке не допускало шлюбу серед служителів церкви. Демонструючи свій розрив з католицькою церквою, священники починають одружуватися. А нам нужен великан, такий як Лютер. Лютер збирається жениться на беглій монахині. Он не осмілиться. Родинне гніздо Лютери облаштували не в простому маєтку, а в колишньому Августинському монастирі. Останні роки свого життя Мартін Лютер присвятив не реформам, а сім'ї.